Площадка Space Hub на проспекті Поля 2 відкриває двері для 20 неформальних музичних колективів. Другий у світі Voice Hackathon пройде у рамках благодійного збору коштів на допомогу дітям з проблемами зору. Для розвитку малят організатори планують купити брайлівський принтер, що дозволить друкувати розвивальні книжки та підручники для незрячих. Якщо протягом хакатону не назбирають необхідні 20 тисяч доларів, влаштують серію подібних заходів. Інтерактивне шоу, підготовлене артистами вокально-соціального театру «Ченджер», базується на концепції відкритої репетиції. Кожен глядач зможе за бажанням вийти на сцену і взяти участь в дійстві. Хакатон відбудеться вихідними 22-23 липня. Орієнтовний час початку – 7 вечора. Вхід вільний. Хакатони – це айтішні терміни, якщо ви знаєте. Тобто це створення, розлом чогось старого і створення нового. Тобто це мероприятие практично без рамок, там, де можна експериментувати. І основна задача – це ділитися опитом і вдохновляться, вдохновлять своим творчеством. И как следствие это создание новых каких-то коллективов, каких-то сотворческих связей. Мы организовали, и сейчас это в процессе, фонд, благотворительный фонд по сборе средств для... Первое, что мы хотим приобрести, это брайлевский принтер, которого в нашей области и, в принципе, в Украине их всего несколько штук. Плюс мы еще хотим купить 3D-принтер, который поможет печатать объемные рисунки, объемные изображения для того, чтобы незрячие дети и люди, которые потеряли зрение уже в зрелом возрасте, могли бы мы для них печатать карты для ориентирования, для детей, допустим, какие-нибудь книги, потому что их мало печатается, издается,